До 38 зросла кількість хворих дітей у Дніпрі. Усіх однаковий діагноз – гостра кишкова інфекція. Але що саме її викликало, представники спеціальної комісії досі з'ясувати не можуть. Нагадаю, минулого тижня 18 учнів потрапили до лікарні протягом доби. Усі з однієї школи. У четвер там зачинили їдальню і тимчасово припинили уроки. За попередніми результатами перевірок у Держпродспоживслужбі припустили, що спричинити отруєння могла питна вода. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних норм». Питна вода із крані у цьому закладі мала невідповідність по зовнішньому, тобто по кольору. І тому ми стали розбиратися і з'ясовувати. І ми мали місце про те, що на четвертому поверсі в цьому навчальному закладі теж недостатньо був напір, тобто води на четвертому поверсі у санітарних вузлах не було. Мало місце теж і порушення і на харчоблоці. Це коли йде перехрестя готової і сирої продукції, саме в процесі приготування страв. Ну і вже сьогодні місцева влада обіцяє назвати причину отруєння школярів. Про це повідомляє прес-служба Дніпровської міськради. Лікарі оглянули всіх дітей за місцем проживання. Відновити навчальний процес планують із понеділка. Ну а ми повідомимо про розвиток подій в цій історії вже в наступному випуску.